Вітання! Мене звати пані Наталя. Ми з вами сьогодні будемо разом з цими чудовими звірятками. Ви їх знаєте? Це мумітролі. Ми говоритимемо про повість-казку Туве Янсен «Комета прилітає». Пропоную вам переглянути невеличкий уривок з фільму «Долина мумітролів» режисери Бокс та Робі, Фінляндія, Велика Британія, 2019 року, аби краще зануритися в атмосферу прекрасного літературного твору, за мотивами якого створено цей фільм. Чудова історія про таких неповторних і водночас подібних на людей фантастичних тваринок, які стали частинкою нашого культурного життя і навіть мають свій музей у Фінляндії. А літературною мамою мумітролів є фінська письменниця та ілюстраторка Туве Маріка Янсен, яка народилася в місті Гельсінкі 1914 року. Вона називала себе художницею і ніколи не ставилася всерйоз до письменницької діяльності. Проте мумітролі були настільки відомими, що стали справжнім брендом Фінляндії. Як же виникли мумітролі? Придумала їх Туве Янсен ще в дитячому віці. Вона з творчої сім'ї. Тато – скульптор, мама – дизайнерка, брат теж захоплювався малюванням. Члени родини Янсен часто залишали одне одному на стіні невеличкі записки, іноді з малюнками. Якось розсердившись на брата Ларса, Туве намалювала смішного бегемотика. Брат не образився. А тваринка прижилася, і Туве з братом почали створювати нові сюжети з ними. Спочатку для себе і родини, а потім у вигляді книжок і коміксів для юних читачів і читачок. У 1938 році вона почала роботу над першою казковою повістю «Маленькі тролі та велика повінь». Сама її й проілюструвала. Мумітролі заполонили життя Туве, тому невдовзі з'явилися казкові повісті «Комета прилітає», «Кабелюх чарівника» та інші. Про мумітролі Туве Янсен створила 8 повістей, одну збірку оповідань «Невидима дитина» і 4 книжки в малюнках, «Небезпечна подорож», «А що потім?», «Хто втішить крихітку?», «Шахрай у будинку мумітролів». Особисто готувала свої твори до постановок у театрі, самостійно малювала ілюстрації. Ми розглянемо повість-казку «Комета прилітає». До речі, ви знаєте, що таке комета? Так, це таке невеличке небесне утворення, що обертається довкола Сонця. Комета складається з тіла, ядра і хвоста, а ядро складається із каменю, пилу і криги. Пропоную переглянути коротке відео. Комети. Віддалені від Сонця комети мають вигляд слабких туманних об'єктів. Наближаючись до Сонця, вони стають яскравішими, збільшуються в розмірах. У них з'являється фіст, спрямований у протилежний бік від Сонця. Майже всі комети рухаються по витягнутих орбітах з ексцентриситетом близьким до одиниці. Комети поділяються на короткоперіодичні з періодом обертання менше як 200 років і довгоперіодичні. Першу періодичну комету виявив англійський астроном Едмунд Галлей. Як ми вже зрозуміли, комети з'являються з сонячної системи і їхні орбіти постійно змінюються. Буває так, що яскраві світила видно із Землі. Відомі факти, коли комети підлітають близько до нашої планети, тому ми можемо побачити велику хвостату зірку. Це загадкове явище часто приваблює нас. А чи можливо, щоб комета зіткнулася із Землею? Навряд чи. Відомо, що іноді лише незначні частки комети долітають до Землі. Отже, в книзі «Комета прилітає» всі події, пов'язані з кометою і родиною. Це щаслива сім'я.
Мумі-тато, мумі-мама, син мумі-троль та їхні друзі. Вони живуть у затишному будиночку в долині біля річки. Мумі-троль – це безпосередній, дуже відкритий персонаж. Він переконаний, що його дім – долина мумі-тролів – це найбезпечніше місце у світі. У мумі-троля є друг – маленьке звірятко Чмих. Він – абсолютна протилежність мумі-тролю. Полохливий, неспокійний і здатний до нагнітання обстановки. Під час прогулянки до моря він знаходить печеру. Мумі-мама і мумі-тато поважають особистий простір свого сина, тож дозволяють йому запрошувати друзів у їхню домівку, навіть не заперечують, якщо хтось захоче в них пожити, як от Чмих. Вони довіряють синові, а це так важливо, коли між дітьми і батьками такі стосунки. На долю маленьких героїв випали важкі випробування. Ондатр, що потрапив до будинку мумітролів, розповів їм про кінець світу, який загрожує землі та її мешканцям, якщо прилетить лиха й небезпечна комета. Тому на сімейній нараді батьки вирішили відправити мумітроля разом із Чмихом до обсерваторії, щоб хлопці подивилися в телескоп і переконалися, що Земля в безпеці. Як ви гадаєте, батьки відпускають мумітроля із Чмихом у небезпечну мандрівку, тому що вони а. безтурботні по життю, б. безпечні в побуті, в. не усвідомлюють небезпеки, г. довіряють синові? Правильна відповідь – варіант Г. Батьки мумітроля довіряють синові. Друзі пережили чимало небезпек та пригод і нарешті дісталися до самотніх гір, до обсерваторії. Припущення справдилися. Комета має впасти на долину. Треба швидко повертатися додому. Як виявилося, вони не єдині, хто цікавився кометою. Були й інші, зовнішньо дуже подібні на мумітролів, проте не білого кольору, а такі, що залежно від ситуації змінюють забарвлення. Це були хропси або смурфи. Хлопчик-хропусь і дівчинка-хропся. Чи варто казати, що хропся полонила серце нашого мумітроля? Адже вона була такою гарненькою, мала розкішну гривку, на ністі носила браслетик. Вона теж закохалася в мумітроля. Мандрівники встигають раніше за комету в мумідолину, де вони розповідають про всі свої пригоди мумі-мамі та мумі-татові. Вирішено сховатися від комети в печері, яку знайшов Чмих. Реальна загроза лише об'єднує всіх. Мумі-троль знає, що вони разом із друзями і родиною здолають будь-які труднощі. Вони забирають з дому до печери речі, які нагадують їм про родинний затишок. Навіть у сховищі, в укритті всі – і друзі, і родина – не втрачають здорового оптимізму. Пропоную вам послухати уривок з аудіохрестоматії. Ой, ой, знову почалося мамине зітхання. Вона сіла на стілець, бо дуже втомилася. Самі прикрощі нині. Хропся уважно глянула на Ондатра. «Чи не могли б ви на хвильку встати?» – попросила вона. «Нащо? Сиджу собі та й сиджу. Нікому не заважаю!» – буркнув Ондатр. «Але ж ви сидите на торті мумітроля!» Ондатр аж підскочив. І о сили небесні! На що він ззаду був схожий? А торт? «А ось цього робити було не слід!» Вигукнув мумітроль. «Торт спечений на мою честь!» «Тепер я клеїтимуся все своє життя!» лементував Ондатр. «Я такого не стерплю! Це ваша вина!» «Заспокойтеся! Заспокойтеся!» вгамовувала товариство мама. «Від того, що на ньому посидів Ондатр, торт не перестав бути тортом, хіба що трішки змінив форму». За найбільш небезпечних обставин головне – зберегти оптимізм та віру в краще. А ще – не згубити людяності, як це не дивно звучить щодо звірят мумітролів. Урешті-решт все завершується добре, як і в будь-якій казці.
Земля врятована, а комета пролетіла повз. А знаєте, чому ці мумітролі такі популярні? Бо вони навчають великих життєвих цінностей. Берегти родину, довіряти одне одному, підтримувати, разом долати труднощі, не втрачати оптимізму навіть під час небезпеки тощо. Тож нехай чарівні мумітролі завжди будуть з вами. Читаємо з радістю. До побачення!